Запорізький класичний ліцей має відмінні показники навчання, його учні на шкільних олімпіадах демонструють високий рівень знань, діти і батьки задоволені педагогічним колективом. Але ці фактори чомусь не врахували у міському департаменті освіти, коли вирішили присвоїти навчальному закладу іншу категорію, поскаржились батьки ліцеїстів журналістам Суспільного. Ми взагалі не зрозуміли, чому департамент освіти так налаштований проти нашого ліцею. Це один з найкращих ліцеїв міста на вищому рівні, на набагато більшому, ніж деякі школи, які залишили за ними статус ліцею. І чомусь наш ліцей не відповідає нормам департаменту, а інші відповідають. Потім ще таке питання, чому нас про це повідомили батьків і дітей 15 травня? На початку року батьків та учнів запевнили, що навчальний заклад і надалі працюватиме як ліцей. А зараз, коли запізно подавати документи до коледжів на бюджетне навчання, повідомили неприємну новину, нарікали батьки. Ми написали Романчуку листа. Колективний лист з підписами, і маємо велику надію, що нам в цьому питанні все ж допоможуть. Тим паче, що був такий лист Міністерства освіти про те, що в цьому році 9 класі повинні були перейти до 10 класу саме цієї школи, в якої ми навчаємось, в якій ми навчаємось. Тобто рішення колегії, яке відбулося, воно суперечить цьому листу. Поспішним рішенням чиновників від освіти обурені не лише батьки дев'ятикласників, зауважили наші співрозмовники. Пан Романчук, не підписуючи міжнародну угоду, порушує таким чином права усіх дітей, які навчаються в цьому ліцеї. Роки напрацювань міжнародних угод, співпраць, вони підуть крахом, якщо пан Романчук буде вирішувати всі ці питання, не обговорюючи зі спільнотою, з батьками. Директорка ліцею Олена Баньковська побоюється, що після перетворення ліцею на гімназію у навчальному закладі не набереться достатньої кількості класів середньої ланки. За її словами, вже зараз батьки учнів 6-7 класів переводять своїх дітей до інших ліцеїв. Я точно впевнена, що ми залишимося без частини дітей у середній ланці. І хтось порахував навантаження, яке буде в вчителів у тих гімназіях, що залишаться. Вчителі хімії, фізики, біології, географії, в них буде трохи більше півставки. Ви розумієте, всі ці вчителі будуть сумісниками, вони будуть розриватися на декілька шкіл. То я впевнена, що навіть гімназії не буде, бо зараз ми втрачаємо наших дітей, які йдуть до майбутніх ліцеїв, тому що вони вважають, що краще перейти зараз, ніж потім після 9 класу. Навчальний заклад не може працювати у подальшому як ліцей через впровадження у загальноосвітніх школах профільної системи, що вимагає розподілення на три категорії, пояснив директор департаменту освіти та науки Запорізької міської ради Станіслав Романчук. Ліцей може бути з 5 по 12 клас, гімназія може бути з 1 по 9 клас. Ким будемо жертвувати? 10-ми, 12-ми класами або 1-ми, 4-ми? Закон забороняє. Зрозумійте, ми зараз йдемо на те, щоб уйти від другої зміни. Закон забороняє працювати у дві зміни. Я не маю права сказати, люди, працюйте у дві зміни. Закон це не дозволяє. Самі приміщення ліцею не дозволяють розмістити у них старшу навчальну ланку, підкреслив Станіслав Романчук. Дві окремі будівлі. Одна будівля – приміщення колишнього дитячого садочка, де розташована початкова школа. Обладнана, гарно обладнана, з усіма методичними, дидактичними матеріалами. Але за умовами от в ті приміщення посадити старшу школу неможливо. А кількість приміщень в основній будівлі не дозволяє посадити по 4 класи в паралелі з 5 по 12 клас. З держбюджету виділяли кошти на зведення нового шкільного корпусу, повідомила Олена Баньковська. За її словами, йшлося про 1,5 мільйона гривень, але він не збудований і понині. Педагогічний колектив сподівається, що ліцей працюватиме надалі як заклад з міжнародною угодою, що дозволить зберегти всі три освітні ланки. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.